До студії «Нового дня» сьогодні завітав режисер фільму «Кіборги» Ахтем Сеїтаблаєв. Вітаємо вас у нашій студії. Наші телеглядачі, коли дізналися, що ви завітаєте до нашої студії, надіслали нам безліч питань, на які вони хочуть отримати відповіді. І одне з перших питань – це створення фільму «Кіборги», тому що у вашому доробку, як акторському, так і режисерському, є чимало фільмів, які стосуються саме тематики АТО. Чому ви обрали саме тематику «Кіборги», саме цю ділянку? Ну, тому що, коли ти чуєш їх історії, дивишся їм в очі, ти розумієш, що ти є свідком того, що народжується новий епос, що народжується нова країна, нова українська політична нація. І це може здаватися таким доволі пафосним у мирному житті, ці питання і ці тези. Але коли ти розмовляєш з бійцями, ти розумієш, що особливо для них це не прості слова. І та доволі широка географія питань, яка нам болить усім, да, тут у мирному житті, про які ми спілкуємося один з одним, які ми ставимо там на теренах Фейсбуку. Для бійців там, на фронті, коли вони добре розуміють, що, на жаль, наступна мить може виявитися останньою, це набуває зовсім іншої актуалізації, зовсім іншого емоційного градусу. Вони не дуже люблять розповідати про війну, але вони дуже люблять розмовляти і аналізувати про те, в якій країні ми живемо, яку країну захищаємо, в якій країні хочемо жити. Вони люблять мріяти про те, що будуть приймати участь в будуванні такої країни, в якої вони мріють, власне, ми всі мріємо, і я також особисто, в якої будуть жити наші діти. І тому, якщо у тебе є такий інструментарій, який даний тобі Всевишнім, як кіно, я зрозумів, що буде великим гріхом не зняти про цих людей кіно. Тому кіборги. Тому що, ну, якщо говорити такими театральною термінологією, то це одне місце, один час, одна група людей, і це, ну, це такі стисло обставини, вони дозволяють якомога яскравіше, на мою думку, показати конфлікт, в тому числі усередині цієї невеличкі групи людей, і зробити досить, ну, такі гострі акценти на той самий географії питань, на тому, що є найважливішим для кожного з них, що їм болить, на що вони сподіваються, що вони люблять, кого або що вони кохають, за що, власне, готові віддати життя. І тому це не могло не захопити, тому я вирішив, що я не можу про них не зняти. У ваших чисельних інтерв'ю щодо цього фільму ви зазначали, що це не документальний фільм, а фільм, оснований на реальних подіях. Так. Герої мають своїх прототипів, так. Ми б хотіли про них дізнатися детальніше. Ну, треба сказати, що, по-перше, наш сценарій дійсно написаний по реальних спогадах, реальних людей. Сценарій написаний Наталією Оржбіт. І серед наших консультантів є такі бійці, як кадрові військові, так і представники добровольчих батальйонів. Ну, зокрема, це Андрій Шараскін, позивний Багема, це Євген Жуков, позивний Маршал. Він саме в той час був капітаном, тоді аеромобільний 79-ї бригади, яка розташована тут у Миколаєві, тому для мене це, ну, особливе місто Миколаїв. Це і Олександр Сергійович Тріпак, позивний Редут, це і Кирил Недре, позивний доцент, ну, тому що він дійсно доцент Дніпровського вищу, історик за фахом. І, власне, по їх розповідях, і не тільки по їх розповідях, Наталка на протязі півтора року, вона писала сценарій, вона 2 місяці їздила також по зоні АТО, збираючи матеріал. Потім ми надали цей сценарій нашим консультантам, вони його вичитували, вносили свої зауваження,
І потім от так от з'явився вже остаточна версія сценарія. Але треба сказати, що за кожним з наших шістьма нашими головними героями стоїть декілька реальних персонажів. Ми намагалися зробити такий колективний портрет, ну таке узагальнення українського чоловіка, різних соціальних прошарків, різного віку, з дуже такими іноді різкими, я маю на увазі, тим різкими нюансами бачення тої іної або іншої події. Але в головному вони єдині. І тому це різноманіття поглядів, нюансів, того, що вони є представниками різних поколінь. І це теж допомагало в створенні ну, такого певного конфлікту, тому що кожному з них надважливо знати, хто він, що він тут робить, навіщо йому це потрібно, навіщо потрібно тому, хто з ним поруч, чому молодь вважає, що саме, наприклад, моє покоління, воно винно в тому, що зараз іде війна. І тому ми намагалися на тлі фільму, як я вже, власне, сказав, проговорити доволі широку таку географію питань, яка добре відома кожному з нас, але коли вона звучить з екрану, мені здається, що це більш емоційно, це може викликати більшу емпатію, і це від цієї синергії, ну, власне, зображення, музики, гри акторів, може з'явитися така нова річ, яка, можливо, допоможе кожному глядачу в залі відповісти самому собі на питання, хто я? Я частка цілого або мені байдуже? Щодо ваших консультантів та прототипів героїв, чи брали вони участь саме у зйомках, у допомозі акторам прийнятися цією ситуацією, тією атмосферою для того, щоб передати її на екрані дійсно так правдиво? Так, звісно, річ. Кожного дня на нашому знімальному майданчику був присутній хтось з них. Кирил Недря, він взагалі провів ну, майже половину знімального періоду з нами на майданчику. Це була, з одного боку, надзвичайно висока мотивація, тому що вся наша творча група і, зокрема, актори, вони відчували, і цьому було кожнодневне підтвердження присутністю, власне, кіборгів на майданчику, що ми робимо щось, ну, дуже потрібне. І відчувалася ця допомога не тільки в створенні там реалістичності військових або бойових дій якісь, але і в таких ну, побутових речах, в поведінці, в деяких характеристиках наших персонажів. І тому ну, вони самим фактом своєї присутності на майданчику це була надзвичайна допомога для кожного з нас. Після виходу фільму на екранах кінотеатрах він отримав дійсно безліч схвальних відгуків, навіть у прокаті він зайняв одне з перших місць у державному кіно. А ось наших телеглядачів миколаївських, які знаходяться поза межами нашої країни, турбує, чи буде вихід за межі України фільму і чи, можливо, ви плануєте участь у якихось міжнародних фестивалях? Так, ну, по-перше, так, ми плануємо участь як і в міжнародних кінофестивалях, і, по-друге, у нас ну, зараз доволі така щільна іде робота з, і перемовини з, ну, принаймні, ну, приблизно десь з 10 країнами про можливий прокат в цих країнах, зокрема, це Канада, мабуть, США, Польща, страни Прибалтики, Германія. Побачимо, що із цього вийде і де саме вийде кіборгів прокат. Також є вже домовленості, це була ініціатива власне, Міністерства зовнішніх справ України. І пан президент також
запропонував нашому продакшену разом з МЗС України показувати фільм «Кіборги» у кожній амбасаді України по всьому світу. Якщо цей фільм у професійних критиків зійняв дійсно такі схвальні відгуки, то щодо відгуків звичайних глядачів, чи дійсно їхнє сприйняття стало таким, як ви очікували? Чи дійсно вони сприйняли ту інформацію, на вашу думку, яку ви хотіли до них донести? Навіть більше. І це надзвичайна мотивація для мене, тому що іноді читаєш листи або звернення там, ну, до себе, або до акторів, або до загалом до всієї знімальної групи. І те, як, ну, я не кажу про професійних людей, для яких там перегляд фільму це є професією. Я кажу про пересічного глядача, або бійців, або там людей інших професій. Іноді ти читаєш те, як вони структурно аналізують стрічку, як емоційно і як вони висловлюються з приводу там або якоїсь дії всередині фільму, або в тому, як актори зробили там того або іншого персонажа, або про меседжі, які ми намагалися вкласти в цей фільм. Це надзвичайно. Ти розумієш, що наскільки освічений глядач, наскільки йому не байдуже своя історія, наскільки йому не байдуже відчувати, що з ним хочуть розмовляти чесно. Тому що ми насамперед намагалися зняти чесне кіно, і тому у нас доволі багато на тлі фільму таких непростих конфліктів і непростих діалогів, і непростих ліній наших персонажів, не тільки головних. І мене дуже тішить той факт, що наша спроба побудувати такий діалог з глядачем, з умним глядачем, він знайшов свій відгук, і це мотивація для того, щоб працювати далі. Наші миколаївські бійці, кіборги, дійсно сприйняли ваш фільм як, можливо, подяку, подарунок для себе. Для них це дійсно дуже важливо, і їх коментарі після вашої зустрічі, скільки вони в захваті, наскільки у них схвальні відгуки щодо цього фільму. А ось які у вас емоції та відчуття від зустрічі з миколаївськими бійцями? Ти наповнюєшся життям, коли зустрічаєшся з такими чоловіками, і розмовляєш з ними, і опиняєшся з ними поруч, ти відчуваєш, наскільки вони сповнені життям. Хоча може здатися, що вони воїни, так, вони такі доволі такі сурові чоловіки, вони бачили смерть на власні очі, вони знають, що таке братерство, вони знають, що таке зрада, вони знають, що таке біль. Вони знають, що таке щастя, вони знають, що таке життя, вони знають ціну цьому життю. І, мабуть, тому від них, знаєте, як у метрополітені, коли ти чекаєш на потяг, спочатку йде такий, потужна така, воздушна така, нібито подушка, так, яка йде перед потягом. І от коли ти опиняєшся поруч з цими чоловіками, от спочатку йде така атмосфера така надійності і таких чоловіків, поруч з якими ти тільки переконуєшся в тому, що незважаючи на весь біль і на всі ці негаразди, яких об'єктивно доволі багато ще в нашій країні, в нашому житті, що врешті-решт все буде добре, тому що є такі чоловіки, є такі жінки, є така країна. Дякуємо, що сьогодні завітали до нашої студії. І наостанок мені б хотілося, щоб ви звернулися до наших телеглядачів, розказали їм дійсно про важливу мету вашого фільму, про те, що, можливо, хотіли сказати своєю відеороботою, а також привітати з прийдешніми різдвяними святами. По-перше, я хочу всіх поздоровити з прийдешніми святами, побажати всім мирного неба, тепла в домі, здоров'я та щастя вашим близьким та рідним.
Від себе хочу сказати, що ну, ми на своєму місці робимо, ну, принаймні те, що можемо робити, для того, щоб ви знали, що ми знімаємо для кожного з вас, для кожного того, кому не байдуже, в якій країні він живе, в якій країні будуть жити його діти. І тому я від серця бажаю вам врешті-решт отримати ту країну, про яку ми мріємо. З Новим роком вас! Дякуємо вам!